Україну і які проблеми зараз в тебе є з набуттям українського громадянства? Не забудь про те, що ти підписав контракт на День Незалежності. Да. Де служиш і так далі. Де починали? Мене звати Станіслав, я з Молдови, позивний Хітман. Я одразу, коли приїхав, я вступив в батальйон Азов. Тоді були тільки добровольчі батальйони. Ну, тобто, і після цього, вже як я вийшов закон, дозволяючий іноземцям підписувати контракт Збройної сили, я підписав контракт. Так, да, підписав я його 24 августа, травня, да. І, ну, спеціально я хотів підписати його в День Незалежності, тобто це було принципово. Я пішов на фронт тоді, в 16-му році, вже в мене 3 роки контракту, ну, скоро буде. В мене було за цей час 3 поранення. Тобто перше поранення я втратив 3 літри крові. Я залишився без селезінки, мені мали ампутувати праву ногу, але врятували. Друге поранення я отримав, коли їхав в машині і побачив своїми очами, як в неї влучила протитанкова ракета. Тобто вона вибухнула біля мене, тоді я втратив 2 літри крові, я залишився без фалангів пальців. Це з птура фігачили? Так. Я отримав контузію. Ну і третє поранення було 15 днів тому, я залишився без ступи ноги. Я маю орден за мужність, за те, що я зі своїм другом, ми вдвох зайшли на пункт спостереження терористів. Ми їх знищили, ми забрали в них зброю, забрали великокаліберний кулемет «Утьос» і прийшли на свої позиції. А затем ми отримали орден за мужність. Але мій друг, який, ну, після цього нас поранило, те, що я розповідав, він загинув. І це для мене була дуже велика втрата. Скажи, ти звертався з проханням до будь-яких органів, чи до президента, чи до інших осіб про набуття українського громадянства? Ну, зараз будемо звертатися. Ще раніше раз. Звертався? Звертався в 16-му році, але була відмова. Я не знаю чому, ну там багато хлопців ми подавались на громадянство, нам відмовили. Але ми ще раз будемо подавати і будемо боротися. Дякую тобі. Можете представитися ще раз? Станіслав. Як? Станіслав. А позивник? Хітмен. Ага. Дякую.